Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо засідання уряду України. Повномасштабна війна Росії проти нашої держави завдала неймовірного удару по нашій економіці. Перший квартал – мінус 15% ВВП. Знищено сотні підприємств, заблоковані порти, мільйони людей виїхали з країни, більше 4 мільйонів людей, які залишились в Україні, втратили роботу, розірвано ланцюжки поставок та виробництва. Всі ці виклики та проблематику уряд бачить і розуміє. Тому зараз ми максимально вибудовуємо нову логістику через західні кордони нашої держави, допомогли аграріям провести успішну посівну, відновили успішно реалізовуємо програму доступного кредитування, прибрали непотрібні регуляції, тим самим суттєво спростили життя нашим підприємцям. Все це працює, але цього недостатньо. Тому уряд на доручення президента України запускає нову економічну стратегію, яка діятиме в умовах війни, допоможе нашій економіці вистояти та стане фундаментом для післявоєнного відновлення. Всього це 8 програм, спрямованих на створення робочих місць через підтримку бізнесу, державне замовлення, будівництво, кредитування та працевлаштування безробітних. Це також безповоротна грантова допомога малому та середньому бізнесу. Підтримка українських виробників, будівництво нової інфраструктури. Сьогодні я окреслю інформацію по 6 різних програмах безповоротної грантової підтримки для малого і середнього бізнесу. Ми хочемо, аби якнайбільше українців запускали власні бізнеси, адже саме приватний сектор – це ключовий компонент успішного економічного розвитку. Тому ми зробимо для МСБ найкращі умови роботи та максимальну підтримку від держави. Отже, перша програма – це мікрогранти на створення власного бізнесу. Держава надасть безповоротні кошти для створення 1000 нових мікробізнесів. Заявки будуть подаватись через Дію у формі бізнес-плану, який розглядають незалежні оцінювачі підприємці. Крім того, під цей бізнес можна буде взяти пільговий кредит в межах програми 5-7-9%. Очікуємо, що програма грантів дозволить створити десятки тисяч робочих місць. Друга ініціатива – це безповоротні гранти на розвиток переробних підприємств. Мова, зокрема, про деревообробку, меблеве виробництво, виробництво одягу чи фурнітури, будівельних матеріалів, аграрну переробку тощо. Держава видасть грант, який можна буде витратити на придбання обладнання. Третя ініціатива – програма в агросекторі, і вона стосуватиметься часткової компенсації вартості теплиць. Безповоротний грант на типовий проєкт модульної теплиці розміром 2 гектари. Тут обов'язкове співфінансування держави та бізнесу. Так само, як і попередні дві програми, заявка подається через Дію, а далі робота з банком. Наразі передбачаємо будівництво до 3000 таких теплиць. Це означає нове виробництво, нові експортні можливості, збільшення пропозиції овочів, ягід, фруктів на внутрішньому ринку, більше конкуренції та кращі ціни. Наступна програма так само пов'язана з агросектором. Це гранти на висадку нових фруктових і ягідних садів. Така ж схема фінансування держави і бізнесу. Перші очікування від проєкту – висадження нових садів загалом на площах до 10 тисяч гектарів. Ще один сектор, який, я впевнений, стане драйвером росту нашої економіки – це IT. Вже успішно працює правовий режим «Дія Сіті», яким користується більше як 200 компаній. Паралельно з цим держава максимально зацікавлена у створенні саме українських стартапів і готова вкладати в це гроші. Що ми пропонуємо? Український фонд підтримки стартапів буде викуповувати частку у новостворених компаній. Цільова аудиторія програми – це IT-підприємці-початківці, які мають ідею створення технологічного стартапу та шукають фінансування на стадію створення тестової моделі. Гроші можна направляти лише на розвиток, найм співробітників, підготовку моделі та початкове фінансування. Бюджет програми на рік – 10 мільярдів гривень. Пріоритет надаватиметься експортоорієнтованим компаніям. Український фонд підтримки стартапів уже має хороший досвід підтримки наших IT-підприємців. Там працює високопрофесійна команда, тому я впевнений, що таку нову програму ми зможемо розгорнути достатньо швидко. У 2021 році кількість IT-фахівців в Україні зросла на рекордні 50 тисяч людей, але багато компаній все одно мали дефіцит кадрів.
IT-спеціалісти в останні роки стали справжнім середнім класом у нашій країні. А тому ми хочемо збільшити увагу до сектору і, власне, допомогти тим, хто хоче піти в IT. Українці, які бажають отримати кваліфікацію Junior Developer або графічний дизайнер, або іншої технічної спеціальності, матимуть змогу отримати грант, який можна буде витратити лише на навчання на IT-курсах. Держава виділить фінансування для 60 тисяч українців, які зможуть після цього знайти роботу, власне, в цій сфері. Загалом ці 6 грантових програм можуть стати справжнім драйвером зростання для нашої економіки. Це ставка на малий і середній бізнес, це мотивація для людей залишатись і працювати в Україні, працювати задля нашої перемоги зараз, а також для розбудови сильної України у майбутньому. Загалом наша мета – мінімум бюрократії та максимум державної підтримки. Дешевші кредити, чесна конкуренція, максимальна діджиталізація. Останнє – це особливо важливий проєкт, який запроваджується на всіх рівнях управління та взаємодії держави і бізнесу, а також держави і громадян. Сьогодні ми проголосуємо та передамо в Верховну Раду законопроєкт, який передбачає розмитнення авто в дії. Все максимально просто і зручно. Достатньо ввести ВІН-код авто, а розрахунок платежів відбуватиметься автоматично. Сплатити можна прямо в застосунку, весь процес розмитнення не більше 5 хвилин. З іншого боку, ми раз і назавжди усуваємо будь-які схеми, корупцію та маніпуляцію з цінами на авто при їх розмитненні. Митники не будуть впливати на форму розмитнення, її визначатимуть виключно характеристики авто, об'єм, тип та потужність двигуна, вік автомобіля та його ексклюзивність. Також наш законопроект містить норми, що передбачають повне звільнення від оподаткування автомобілів з електричними двигунами та меншу ставку для авто з гібридними двигунами. У межах українського зеленого курсу це і турбота про нашу екологію, і чистіше повітря. Урядовий законопроект та підхід – це приклад того, як реформа цифровізації стає одночасно антикорупційною реформою. Новий сервіс фактично не має аналогів у світі та демонструє бажання держави робити все максимально зручно і прозоро для людей. Ми хочемо, аби Україна була серед найкращих держав у світі. Саме за таку вільну, сильну і заможну Україну зараз воюють наші захисники. Ми всі маємо робити максимум, аби тут, у тилу, бути гідними їх подвигу. А це означає працювати, будувати, розвивати нашу економіку для перемоги України.